підприємець не залишився осторонь, долучився до допомоги місцевим жителям. Всі зібралися, тенденція зростає, людей становиться все більше і більше, які хочуть допомагати та скрасити це свято. Тому бажаю всім успіхів, приєднуйтесь до нашої команди волонтерської. Всім доброго дня! Сьогодні ми з міським головою та депутатами Боярської міської ради займаємося розносом великодневих кошиків нашим громадянам.